Знаете, что я вам скажу? Что вот постоянное кивание на заграницу, как на источник всех наших бед, неверно. Неверно по сути своей. Сегодня наши вооруженные силы, как уже говорил, действуют на линии боевого соприкосновения, которая превышает 1000 километров. Противостоят не только неонацистским формированиям, а фактически всей военной машине коллективного Запада. Aparece la casa. А вы не связаны с Путиным никак? Where's Putin? Putin's wife. No? Люда, где ты? Just coming for holidays, so А это Никита Михалкова? Не. Никакие не российские, наверное. А, Снимаете меня, что ли? это не российские, да. Аліканте, Іспанія. Після початку повномасштабного вторгнення ми отримали інформацію про те, що колишня дружина Путіна Людмила має маєток у провінції Аліканте на узбережжі містечка Бенітачель района Дос-Олівос. Ми одразу скористалися іспанським реєстром для того, щоб отримати виписку про власників маєтка. Але після більше ніж як 10 спроб виписку так і не отримали. І оскільки за твердженнями співрозмовників колишню першу леді Росії бачили саме в цьому найкращому маєтку містечка, ми вирушили особисто перевірити цю інформацію. 91.3 FM. Good times, greatest hits. За 300 метрів поверніть праворуч. За 200 метрів ваше місце призначення буде ліворуч. К сожалению, не то. Не здесь? Не. Бывшая жена, говорят, строители местные, что здесь у нее дом, нет? Ну, возможно, где-то на Комбр-дель-Соль может быть, но тут точно нет. Ага, понял. А это чей, не знаете? Это наш. Ага, а вы не связаны с Путиным никак? Мы точно с Путиным не связаны. Ага, спасибо. И здесь вы ее в этом городке не видели? Не, мы ее не видели, к сожалению. Это которая бывшая, Людмила, по-моему, зовут. Ну, не то, что мы знали. Вот. Ну, удачи вам в поисках. За допомогою дрона нам вдається поближче роздивитись віллу. Маєток має усамітнене та найкраще розташування. Бачимо на території декілька транспортних засобів. За деякий час ми знову повертаємось до вілли, яка, до речі, має назву
Каса де Папа. Будинок батька. А кому принадлежит этот дом? Теперь нас спрашивают. Сейчас будет отец. Спасибо. Добрый день. А меня зовут Михаил Ткач, я журналист «Украинской правды». И нам тут местные строители сказали, что этот дом имеет отношение к жене Путина. Комплимент мне, конечно же, да? Ага. А вы владелец, да? Я владелец. А вы из России? Мгм. Мы просто почему переспрашиваем, вернулись, потому что, знаете, там же часто записывают. Вы можете представить, какая была бы охрана, если бы здесь жила бы... Не, ну говорят, вот здесь бывала какая-то машина охраны, время от времени. Ты это мой появлялась. Кадиллак валялся старый, 15 лет. Какая машина охраны? Ну, бред собачий. Понял. Ну ладно, когда ко мне какие-то иностранцы приходят, извиняюсь. Это одно. Здесь томатчики были. Куда он ее едет сейчас из страны? Он что, полночь? Не, ну может остался дом, поэтому переспрашиваю. Это не его уровень, ё-моё. Они едут в Марбее, там есть, здесь деревня. Что, взрослый дядька, А вы, если не секрет, или секрет, чем занимаетесь? пенсионер. А до этого? С какой целью интересуешься? Ну, просто интересно. Зачем? Нет. Полазил Ну, по не интернету. хотите. А? Ну, зачем? Я понял. Хорошо, Я же не спасибо. на допросе. За допомогою джерел у правоохоронних органах ми намагаємось ідентифікувати цього чоловіка через програму розпізнавання облич. Але таке обличчя програма не знаходить. Це може свідчити про те, що чоловік веде непублічний спосіб життя або може мати стосунок до непублічних правоохоронних органів. Аби зробити все можливе для того, щоб встановити власників маєтка, ми вирушаємо до іспанського кадастру, щоб дізнатись, чому електронний реєстр не надає випуску саме на цей маєток. Але і у самому кадастрі отримуємо негативну відповідь. Інформації про власників у ньому немає. Con esta información no aparece la casa. Також у кадастрі нам повідомляють, що самі власники не подали відповідну інформацію. Все переглянута адреса, кадастр, все. Угу. No aparece nada. Спасибо. Окей. Muchas gracias. Gracias, lo siento. Ми знову повертаємось до вілли за декілька днів. Для того, щоб поспілкуватися із можливими сусідами Людмили. Вы не держите, не знаю. Не знаю. К нам приходили и спрашивали, Людмила, где познакомьте, говорит, Люда, где ты? Не знаю. Кто вам сказал? Да, байки идут. Мне по деревне тоже говорили, знаешь, не знаю, не видел. Ну, говорят, не видел. Нет? А это что, не знаете? Знаю. Ну,
как-то не связано, не связано. А? Почему? Связано, не связано. Ну, все. Что? Друг мой. А, ваш друг. Мне испанцы сказали. Испанцы сказали? Да, испанцы сказали, там, делали, не знаю. А всі закордонні та російські маєтки, пов'язані з Путіним, ніколи не записують на самого російського диктатора. Наприклад, як палац у одному з найдорожчих котеджних містечок Ла Загалетта у Марбельї, який розташовується у 500 кілометрах від Аліканте. Цей палац вже багато років у світових ЗМІ пов'язували саме з Путіним. Хоча якщо отримати виписку з іспанського реєстру нерухомості, то виявиться, що маєтком площею 1800 квадратних метрів володіє сенатор Ради Федерації Росії від Камчатки Валерій Пономарьов. Зов серця. Зов сердца, ну, можно и так сказать. А точніше, компанія доньки патріотичного сенатора Пономарьова. Поздравить новоиспеченных юноармейцев приехал сенатор Российской Федерации Валерий Пономарев. Из них будут настоящие мужчины, настоящие юноармейцы, настоящие граждане своей страны. Урбанізацію Ла Загалетта агентства з нерухомості називають одним з найелітніших, найбезпечніших та найдорожчих куточків коштовної забудови не лише в Іспанії, а й у Європі. Маєтки тут мають мільярдери з усього світу, найвідоміші спортсмени та зірки Голлівуду. Тому й не дивно, що цей палац у Ла Загалетті не єдиний об'єкт нерухомості російських еліт. Друзі, вступайте до клубу Української правди, аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. На іншому боці котеджного містечка маєток оточення вже іншого сенатора Ради Федерації Росії від Амурської області Артема Шейкіна. Действительно, беспилотная авиация – это очень актуальная тема в последнее время. Ця вілла має непросту історію. Російський сенатор розлучений. Наразі маєток зареєстрований на компанію, директоркою якої є екс-дружина Шейкіна Анна Квірія. І хоча розлучилась пара давно, але очолила компанію, що володіє маєтком, Анна лише у 2021 році. Новий чоловік Анни – Юрій Коротченко, так звати колишнього акціонера «Бамбут-механізації», будівельної компанії, яка в 2014 році стала одним з переможців тендеру російських залізниць на понад 100 мільярдів рублів. За даними російських ЗМІ, Коротченко також входив до ради директорів першої нерудної компанії, сина колишнього російського генпрокурора Юрія Чайки Артема. Судячи з інстаграму Анни, вона бувала на іспанській віллі і після початку повномасштабного вторгнення. Наступний, вже третій російський сенатор, який має нерухомість в Іспанії – Олександр Бриксін. Ваша основная задача – подъем боевого духа. Да. Дайте ребятам возможность где-то просто переключиться с той обстановки. 2 місяці тому Бриксін подарував баян російським військовим. Для полного звучания не хватало только баяна. Александр Брыксин с радостью помог военным в приобретении инструмента. Первый концерт они дали сразу же. Військовим баян, а собі
апартаменти в Іспанії. Ось в цьому іспанському містечку Торрів'єха в будинку біля моря і має квадратні метри сенатор Бриксін. Наконец в стране появился человек, который вернул мне достоинство мое и моей страны. Я его уважаю, я люблю этого человека, он мой товарищ. Російський режисер і від початку військової агресії Росії у 2014 році пропагандист кремлівського режиму Нікіта Міхалков. Там еще готовилось биологическое оружие, которое испытывалось на добровольцах, украинцах. Это значит, а еще плюс к тому, что птицы, которых этим заражали, просчитывалась их траектория перелета через Россию. Любить не тільки Путіна, Росію, а й Іспанію. Щоправда, не розповідає про це у своїх чисельних інтерв'ю. Какая-то кукла говорит, что посещение Европы – это привилегия. Да пошли вы в жопу, какая привилегия? В Россию приехать – привилегия. Это привилегия ваша должна быть, посмотреть Хабаровск. Міхалков – це ще один яскравий приклад, як російський пропагандист в Росії бореться з Європою і в той же час купує маєток у Європі. Це провінція Кадіс, містечко Сан-Роке в Андалусії на південному узбережжі Іспанії. Перебуваючи у відрядженні в Іспанії у листопаді минулого року, ми, а вже ж, не могли не навідатись у гості до рупора Кремля. Деньги не пахнут. Пахнут. В том-то и дело, что пахнут. Саме тут, у розкішному котеджному містечку, розташовується вілла, яка належить родині Міхалкова. – 25% цих угідь у власності дружини Міхалкова Тетяни і по 25% належить донькам Анні та Надії та сину Артему. Много букв. Не хочется буковы читать. Картинки лучше глядеть. Какие буковы читать? На кое это надо? Читать буквы, их много. Букв. Добре, тоді іще картинки. Ми під'їжджаємо до маєтка родини Міхалкова для того, щоб роздивитись ближче. Это что? Это аккуратное внедрение. Продовжуючи наше внедрення у світ іспанської нерухомості Міхалкова, ми приїжджаємо до Аліканте. Это что? Це будинок, в якому цілих 3 квартири має донька Міхалкова. Ё-моё, Але про те, що любов до Європи у Міхалкова всерйоз і надовго, свідчить ще один, напевне, найцікавіший факт. И это не частный случай. Это тенденция. Ми вирушаємо на узбережжя Коста-Бланка, де у містечку Альфас-дель-Пі розташовується елітний комплекс, 5-зірковий готель та клініка Ша Велнес Клінік. Частиною нерухомості на цій території володіє
безпосередньо кремлівський пропагандист Нікіта Міхалков. Ну, это... У грудні 2022 року, через 10 місяців від початку російського вторгнення в Україну, Міхалков таки потрапляє під санкції ЄС. Да, радикально. Да, неожиданно. І одразу звертається з проханням зняти санкції, але безрезультатно. А тут как? Відповідно до виписки з іспанського реєстру, під санкції потрапила і нерухомість Міхалкова на території комплексу США, яку наразі заборонено продавати або переписувати на інших власників. Просто в глазах Запада Россия несет ответственность за судьбу этих людей. Вы не считаете, что этот смертный приговор... Меня глаза Запада не интересуют вообще. А от батьків зятя міністра іноземних справ Росії Сергія Лаврова очі Заходу цікавлять. І дивляться їх очі на Іспанію, на регіон Каталонія, на передмістя Жирони. І в той час, як за словами Лаврова, Уже далеко не один год против России Запад развязал настоящую гибридную войну. вже далеко не один рік ось у цьому будинку на березі моря батьки Олександра Вінокурова, за даними іспанських джерел, УП володіють 2 квартирами. Бачили тут і доньку Лаврова Єкатерину Вінокурову. Зять Лаврова Олександр Вінокуров брав участь у зустрічі в Кремлі з президентом Путіним у перший день повномасштабного вторгнення і перебуває під санкціями Євросоюзу. Але його батьки не під санкціями ЄС, як і донька Лаврова. Тому Єкатерина Вінокурова цілком може відвідати ці апартаменти навіть цього літа. I wasn't expecting that. Як і сусід родини Лаврова у цьому будинку Роман Пахомов, так звати директора однієї з дочірніх компаній російської державної корпорації «Ростех», яка спеціалізується на виробництві та експорті високотехнологічної промислової продукції військового призначення. Зокрема, «Ростех» виготовляє боєприпаси, якими Росія атакує Україну. А родина генерального директора компанії «Ростех», одного з найбагатших людей Росії, Сергія Чемезова, який перебуває під санкціями ЄС через повномасштабне вторгнення Росії, є іспанськими сусідами 5-го президента України Петра Порошенка. Щоправда, ані у листопаді минулого року, ані у травні цього на віллі Чемезова ми так і не помітили ознак життя. Як і не помітили ознак життя в будинку дружини депутата Державної думи боксера Ніколая Валуєва. Або на території маєтка, зареєстрованого на компанію сина іншого депутата Держдуми Олексія Чепи. Это борьба с основным нашим внутренним врагом. Врагом, который не дает спокойно жить нашему обществу. И этот враг имеет имя определенное. Его имя – бедность. В
свою чергу, «Українська правда» і надалі продовжить працювати над тим, щоб знайдених та покинутих маєтків російських еліт тут, в Іспанії, стало ще більше, а російських еліт, відповідно, менше.